У Тернополі знову запрацює аеропорт. Черговою можливістю потрапити до столиці не потягом чи автобусом, а літаком завдячуємо меценатам краю, повідомив губернатор області Валентин Хоптян. Ми знайшли кошти меценатів, тому що Олексій Петрович відказався віддати ці кошти, щоб ліцензію продовжити. Там вони невеликі, 30 тисяч всього навчали, але ми знайшли. Приймемо те, що до нас сьогодні прилітають. Ми домовились знову ж таки, що це поки що відкривати два рейси, один на столиці нашої держави Київ, але не так, як це було зроблено 2,5 роки назад, коли ціна була така, що з Львова вона була дешевша, а з Тернополя вдвічі була більше. Сам голова обласної ради Олексій Кайда вину перекладав на депутатів. Намагалися ми розглянути питання щодо надання дозволу на отримання кредиту. Перш за все для погашення заборгованості по зарплаті і потім по необхідних коштах для продовження сертифікатів і ряд інших технічних моментів. Натомість, з невідомих причин, депутати не підтримали. Не підтримали пропозицію щодо надання кредиту. Та лише пасажирськими перевезеннями Тернопільський аеропорт не обмежиться. Посадовці обіцяють відкрити на Литовищі центр із митним складом. Ми в районі аеропорта розпочинаємо будувати великий логістичний центр, тому якраз і таможний склад, який буде. Ми зможемо тут приймати грузи з різних країн світу. Якраз це є продовження, тому що дійсно тільки пасажирські рейси, вони йдуть до економіки, щоб ліквідувати всю ту заборгованість, яка є, вона складається майже 5 мільйонів. Голова Держмедслужби України під час свого візиту в Тернопіль особисто оглянув аеропорт. У результаті підтримав ідею створення логістичного центру. Бізнес цього хоче, і географічне положення Тернопільської області і наявна інфраструктура аеропорта це дозволяє зробити. Я думаю, ті завдання, які ми перед собою вчора з вами поставили, мають бути реалізовані в найближчий час. Карго-перевезення дадуть змогу розвитку, збільшення сплати податків, і я думаю, що це абсолютно правильний крок буде. Завдяки отриманню позики у Тернополі не лише відновлять польоти, а й виплатять заборгованість по зарплаті працівникам аеропорту, запевняє місцева влада.